15 тисяч порушень, 37 об'єктів треба закрити. Ініційована прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом перевірка громадських закладів, шкіл, торгових центрів на предмет дотримання норм пожежної безпеки виявила понад 15 тисяч порушень. Державна служба з надзвичайних ситуацій буде наполягати на закритті 37 об'єктів через позови до суду. Прем'єр-міністр вимагає наведення ладу у закладах, що нехтують безпекою громадян. Людина приходить в магазин, кінотеатр, торгівельний центр, має відчувати свою безпеку в цьому. Елементарних вогнегасників немає. Зато гроші вони ж беруть справно, з орендаторів і так далі, але мають забезпечити. В гонитві за гривнею забувають про людське життя. Неприпустимо. Не штрафи, а реальна безпека людей – ключове завдання перевірок, заявив під час засідання Кабінету міністрів України Володимир Гройсман. Наразі перевірку пройшли вже 1319 об'єктів, серед яких школи, лікарні, торговельні центри. Виявлено ряд порушень, найгірший стан з виконанням рекомендацій у Донецькій, Сумській та Тернопільській областях, де не виконано 60% приписів на усунення виявлення порушень правил безпеки. Державна служба з надзвичайних ситуацій буде наполягати на закритті 37 об'єктів через позови до суду. Володимир Гройсман назвав неприпустимою ситуацію відмови від виконання рекомендацій контролерів і пообіцяв навести лад. Усе заради безпеки громадян, повідомляє Департамент інформації та комунікації з громадськістю, секретаріат Кабінету міністрів України. Пошлемо екскаватори, перекопаємо входи, відключимо електроенергію, але змусимо навести лад.